І матеріал, який знімали просто під час випуску, стосується ремонту доріг. Активісти б'ють на сполох. У Дніпропетровську ремонтують дороги на тяп-ляп. На проїзді Гальченка проводять так званий ямковий ремонт покриття, при цьому занадто економлять і грубо порушують технології. Наприклад, вирізані ями недостатньо глибокі, заліплений асфальт там довго не протримається. І крім того, замість гудрону, який є свого роду клеєм, у ями лють невідому чорну рідину. У якості доказу активісти показують ділянку дороги, яку залатали кілька днів тому. Тут, як кажуть, без коментарів. А ця ділянка по документам пройде як дбайливо відремонтована, тривожаться люди. Ну от, на вот это, вони ложать гудрон і зверху засипають. І вони приїжджають з екскаватором і зверху це все засипають. Прямо от на это. Тобто я гудрон спокійно ногою отак от знімаю. Йде ямка. Едет, они ложат, сверху едет укатчик, и он поливает свой вот этот каток водой. Полная ямка этой же воды с укатчика набирается, и они ее засыпают асфальтом прямо поверх воды.